Хочу нас предупредили, типа, що готуйтеся. Ми рано поїхали на ту позицію, откуда вони стріляли, то ми знайшли там гільзи від пулемета і від автомата. А через пару днів тоді цей батальйон «Восток» вже хотів захватити пункт пропуску «Маринівка», тому що вона стояла на висоті. Вони під'їхали до пункту пропуску «Маринівка», зайняли позиції зі сторони Російської Федерації і почали по нам обстріл. Це був обстріл з БТР, утьоса. Бій длився приблизно 2,5 години. З утьоса зразу снайпер зняв ворога, а БТР заклинув, і то нам повезло так. Наша авіація, один самоліт прилетів, ударив однією бомбою по них, ну і вони почали відходити в сторону Росії. Потім, коли закінчився бій, вони залишили БТР, утьоса, КАМАЗа залишили. Ми пішли на їхні позиції, там, де вони стояли. Вони позалишали зброї багато, ми все це позабирали собі. А утьос справний, тоді Олег поміг нам БТР справити, і БТР вже наші ганяли на БТРі.